Кам'янчани кажуть, модернізація центрального скверу міста чекали з нетерпінням. Його не ремонтували понад 40 років, тому бордюри практично знищені, тротуарна плитка побита, а гойдалки на дитячому майданчику були небезпечні для маленьких мешканців міста. В принципі, його років 5 чи 8 немножечко обрізали, він був неплохой. Був басейн для діток, площадка була, в общем-то, неплохой. Ну, будемо сподіватися, що зроблять ще краще, ніж було. Приводити сквер до ладу взялися ще 2 роки тому. Нещодавно приступили до чергового етапу реконструкції. У планах встановити сучасне зовнішнє освітлення, відреставрувати фонтани, облаштувати зони відпочинку і провести озеленення. Проектом передбачається вимощення нових сучасних тротуарів, сучасної плитки «Старе місто», облицювання зон відпочинку гранітом, будівництво дитячих ігрових площадок, міст відпочинку населення. Частину скверу до Майдану Героїв вже оновили. Наразі роботи тривають на ділянці від проспекту Аношкіна до площі Визволителів. Якщо будуть дитячі площадки, да, ми зможемо тут знаходитися з дитином. Більше, ну, я думаю, поставлять якісь мафи, кафешки, да, нове розвиття для бізнесу малого ходу. Крім того, на території скверу прибрали старі тополі. Замість них планують висадити декоративні дерева і кущі – молоді сосни, туї, сакури та липи. Спиляли тополя. Тополя, яким було більше 40 років, які були в аварійному стані, які при буревіях падали, рвали провода, били машини. Ну, з другої сторони в нас трамвайна колія, листя постійно забивало трамвайну колію. Ну, тобто, убрали аварійні, будуть висаджуватися сучасні. Загалом підрядники оновлять 3 гектари скверу. Для цього з міського бюджету виділили понад 35 мільйонів гривень. Роботи планують завершити до листопада. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».